торкає подихом діброви, вдихає озера блакить. Любить стожари вечорові, кохає пурпурову мить. Купає серцем променисто цілунки урочистих бань, які видзвонюють врочисто і прославляють. Торкає сонцем грає цвіту, цілує праведні стежки. Злітає над ланами вітер, кохає сиві морішки. З негодою дарує казку, різдлане листя і кришталі, та щастя криється в розгарці із ніжним подихом на склі. Це край, де слово народилось, раніше, як у світ прийшла, де мова зоря насріблилась, де пам'ять стрімко ожила, де квіти, наче малі діти, шукають прихистку в світах, де хочеться життю радіти, летіть з лалеками у снах. Де рідні люди, небо, трави, де голос чуєш у гаях, святі мелодії октави сховали душу в ручаях. Куди б не зносили дороги, ти обіймаєш дні світлин, стомлені сотої тривоги, і живить душу яготин.